35. число новинок «Руське слово» з векшого у рубриках «Наше місто і економія» пише о законченій маніфестації Дні Керестурської папріги. Попри тим, у тижньовніку пише о перших двох придатих лістінок за найходзаці виберанки за нове зволання Національного совіту руснацьох. А на боках «Наше місто» між іншим зазначене путування медицинських шестрох зо Звербаського общого шпіталю до Голландії. Рубрика «Культура і просвіта» приношує упечатки з фестивала «Дні нового хлеба» у Новім Орахові і Миклошевці 2018, а людзе роки животу познавають читачок з новинаром Янком Хомовим з Нового Саду і фамілію Рибович з Дюрдьова. На боках «Духовний живот» зазначений як преславений Кірбаї у Коцуре і Бікічу. Рубрика «Спорт» між другими вістками пише о результатах футбольських змаганнях наших клубів у Яшенській частці першенства, а тиж і о законченім юніорським купу націох у боксу у Вербаше і турніру у кошарки 3 на 3 у Руським Керестуре.